Ні, звичайно, є і плани, звичайно, є і дії. В цьому році ми отримали невеличку хоча кількість, отримали декілька новітніх трамваїв Песоті. Якраз то знов-таки пройшли відповідний конкурс. Сьогодні поставляють сучасні трамваї. Лівий берег отримав. Лівий берег – це добре. Скажіть, Подол, коли нормальну станцію Поштова площа отримає за всіма? Так я вам хочу сказати, що не тільки Поділ і не тільки Лівий берег. Весь Київ має отримати сучасні трамваї, але знов-таки покроково. Не можна оновити рухомий склад, який не оновлювався десятками років. На сьогоднішній день оновлена, майже повністю оновлена Борщагівська лінія, швидкісний трамвай. Там на неї теж, до речі, скаржилися. Я вже в минулому році говорив з Київпастрансом, питав про ремонт саме Борщагівського напрямку. Там були якісь проблеми з рейками у них. Ну, я так розумію, з рухомим складом не було, а з підрядниками були. Чи як виходить? Які виконують оновлення вже самих мереж? Знову-таки, я б пропонував би обговорювати не чутки, а обговорювати конкретні дії. На якій ділянці, хто виконує ремонт? Здається, ринок Колібріс там більш за все жалівся. В який період і таке інше. На сьогоднішній день, так, ми оновлюємо повністю колії по багатьох районах. Остання лінія, яка здавалась в експлуатацію, це якраз частина Лівого берегу, це частина Борщагівського швидкісного трамваю. Були здані в експлуатацію новітні сучасні зупинки там на станціях Зодчих і оця повністю лінія. Там навіть є порівняння, да, яке це було. Це була звичайна зупинка майже так званому полі. На сьогоднішній день це підвищені платформи, це сучасне освітлення, це повністю скляні зупинки, де люди можуть очікувати рухомого складу.